27 квітня в Спасо-Преображенському кафедральному соборі відбулася церемонія прощання з жертвами ворожого ракетного удару. В одній сім'ї загинули відразу три людини – Валерія Глодан, її тримісячна донька Кіра та мама Людмила Якіна. Три покоління родини загинули напередодні Великодня, коли російська ракета влучила у багатоповерховий жилий будинок. Чоловік Валерії, Юрій, незадовго до цього пішов до магазину, тому й залишився живим. Коли він повернувся до свого будинку, емоційно почав закликати поліцейських, аби ті пустили його до квартири. Там він побачив тіла дружини та її матері. Згодом рятувальники знайшли тіло трьохмісячної доньки Кіри. Юрій та Валерія були разом 9 років. Попрощатися прийшли найближчі родичі та друзі родини. Нагадаю, що 23 квітня російські окупанти випустили 7 ракет, дві з яких влучили у житлові будинки. Внаслідок обстрілу 7 людей загинули, та ще 18 отримали поранення різного ступеня тяжкості.